Імпічмент Зеленському з такими закликами, що у лютому виступали представники фракції ОПЗЖ. Депутати вирішили ініціювати імпічмент президенту через санкції РНБО до телеканалів 112 України, NewsOne та ZIK. Мовляв, це порушення конституційних повноважень та суперечить свободі слова. Та сам процес імпічменту і досі не почався. То чи є реальні шанси у депутатів опозиційної платформи зняти президента України з його посади? І як взагалі працює процедура імпічменту в Україні? Що ж, давайте розбиратися по порядку. Що ми знаємо про імпічмент? Це спеціальна процедура, яку застосовують до вищих державних посадовців, аби позбавити їх влади. Іншими словами, це інструмент проти узурпації влади однією людиною. Положення про імпічмент є в конституціях багатьох демократичних країн. Цікаво, що у деяких країнах позбавити влади можуть не тільки президента. Так у США імпічмент можуть оголосити і держслужбовцю федерального рівня, а в Данії – міністру. В Україні норма про імпічмент фактично існує ще з моменту прийняття Конституції. У ній процедура усунення президента з поста розписана у загальних рисах, а більш детальне положення щодо імпічменту довгий час визначав Закон про регламент Верховної Ради. Проте на практиці ця норма не працювала через те, що була досить поверхневою. У 2014-му, коли Україну покинув Віктор Янукович, у Раді говорили про створення окремого закону про імпічмент, аби юридично позбавити влади президента-втікача. Втім, до розгляду самої процедури так і не дійшло. Закінчилося все тим, що Януковича просто позбавили президентського звання спеціально написаним під нього законом на два рядки. Після довгих 5 років роздумів і страждань Верховна Рада ухвалила закон про імпічмент у вересні 2019 року. Ще тоді у парламенті до нього залишалися питання та правки. Втім, за документ проголосували майже вся монобільшість «Слуги народу». Закон став більш деталізованою версією аналогічної норми в Конституції та регламенті. У ньому прописані конкретні дії в процесі імпічменту та їх послідовність. Зараз президента можна усунути з посади виключно у 2 випадках. У першому – коли він вчинив державну зраду. У другому – якщо скоїв будь-який кримінальний злочин. Почати процедуру усунення може тільки Верховна Рада. Більшість, тобто щонайменше 226 депутатів, має подати на розгляд Верховної Ради відповідне письмове подання. Після цього парламент повинен проголосувати за початок процедури імпічменту. Як ви вже здогадалися, депутати ОПЗЖ самостійно ніяк не зможуть розпочати імпічмент Зеленського, адже їх 44 голосів недостатньо. Втім, ініціювати процедуру чи не найлегша частина. Сам процес імпічменту доволі тривалий і складається з декількох етапів. Спочатку Верховна Рада формує спеціальну комісію, до якої пропорційно входять депутати від усіх фракцій. Комісія проводить розслідування і з'ясовує, чи є підстави для імпічменту. Якщо факт злочину довели без додаткових розслідувань, то готують постанови про звинувачення президента. За неї окремо щодо кожного пункту мають проголосувати щонайменше 300 народних депутатів. Далі справа проходить через Конституційний та Верховний суди. І тільки після висновків від судів депутати можуть проголосувати безпосередньо за відсторонення президента. За це голоси мають віддати щонайменше 3/4 депутатів, тобто 338 осіб. Тобто за теперішніх умов імпічмент провести практично неможливо. Якщо порівнювати процедури імпічменту в США та в Україні, то вони доволі схожі за послідовністю дій. Все ж американський варіант імпічменту легше реалізувати, адже потрібно менше голосів для ухвалення ключових рішень. При цьому США – це президентська республіка, і голова держави там має більшу владу, ніж в Україні. Загалом у світовій практиці імпічмент можуть застосовувати як інструмент політичної відповідальності. І тоді там необхідні 2/3 голосів парламентарів. Або ж імпічмент – це наслідок кримінального злочину. І тоді необхідна 1/2 голосів. У нас же за кримінальну відповідальність в імпічменті голосують 2/3 і 3/4 голосів депутатів. І це практично унеможливлює таку процедуру.